Добрий вечір. На телеканалі ТТБ «Час вістей» у студії Лариса Романів. На початку коротко про головне. Сьогодні Міжнародний день миротворців Організації Об'єднаних Націй. Механічні годинники кінця 18-го, початку 20-го століття можна оглянути в обласному краєзнавчому музеї. Удар блискавкою. Як берегтися від небезпечного розряду? Не використовувати малий та середній бізнес для політичного піару, вимагають підприємці. Деякі нинішні народні депутати з Комітету з питань підприємницької політики після виборів до Верховної Ради не виконують своїх обіцянок – захищати їхні інтереси. Натомість підбурюють невдоволених на конфронтацію із владою замість вирішення адміністративних та законодавчих питань. Це видно, перш за все, кажуть в Асоціації роботодавців Півдня окремим представникам опозиції. Мітинги бізнесменів різного штибу під Кабміном та Верховною Радою 2012-му з вимогою внести зміни у податковий кодекс закінчилися консенсусом. Принаймні, кажуть підприємці, 30% їхніх поправок знайшли відображення у новому варіанті цього документу. Я вам скажу, що процентом на 30 налоговий кодекс все-таки привели для того, щоб предприниматели, работающие на едином налоге, могли работать с более уверенности, поднята планка именно для работающих по разным формам предпринимателей, как физические лица, так и разбиты на разные категории. Чим ближче до Верховної Ради, тим далі від народу. Деякі представники великих вітчизняних ринків, а їх в Україні 500, вважають, що їхніми інтересами після виборів до парламенту нехтують. Заробивши політичні дивіденди на проблемах малого та середнього бізнесу, нардепи, на думку підприємців, усунулися від вирішення їхніх питань. Наприклад, організація виїзного засідання Комитета Верховного Совета по вопросам предпринимательства, регуляторной политики, антимонопольного политики в Одессе, председатель указанного комитета Александра Кужина решила в первую очередь политические вопросы. Это собственный пиар, это поиск сочувствующих и снова поднятие на рынках. Юрій Борщенко подав заяву до Генпрокуратури з вимогою перевірити діяльність Олександри Кужель як голови Держкомпідприємництва. Цю установу вона очолювала до її обрання до складу нинішнього парламенту. На думку Борщенка, за її ініціативи Кабмін у 2009-му видав розпорядження про передачу Держпідприємства «Південь» Міноборони до Держкомпідприємництва. Після цього, каже голова обласної асоціації роботодавців, підприємство занепало. А старішина одеських підприємців Семен Халатов вимагає стабільності в роботі як уряду, так і Верховної Ради, аби люди могли орієнтуватися, чи варто розпочинати власну справу. Что такое стабильность таможенных законов? Это основная линия наших требований государству, потому что нестабильность этих законов сегодня это приводит к росту цен, а рост цен приводит к низкой покупательной способности народа. В Украине законы обязаны не гробить этот бизнес, а стимулировать развитие предпринимательства и создание рабочих мест. 30 травня малі та середні підприємці знову зберуться у Києві на новий з'їзд. Його резолюції ще невідомі. Утім, кажуть бізнесмени, проблема в тому, що в центрі не знаються на їхніх проблемах, а місцева влада самоусувається від вирішення наболілих питань. Тому представники малого та середнього бізнесу пропонують створити постійно діючу раду директорів ринків при Кабміні. Пріоритет уряду в організації канікул – якісне оздоровлення дітей. Таку мету на літній період ставить Міністерство соцполітики. 3 мільйони школярів цього сезону мають відпочити в пришкільних та оздоровчих таборах по всій Україні. Урядова програма охопить практично всіх сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. На це передбачено збільшити фінансування на 20% порівняно з минулим роком. 3 мільйони українських школярів цього літа поїдуть до дитячих таборів та санаторіїв. Принаймні, це запланували в уряді. Понад 113 тисяч дітей вже найближчими днями мають першими заїхати на відпочинок. Щоправда, в Міністерстві соціальної політики побоюються, виконати план у 3 мільйони буде складно, адже частина закладів відпочинку ще не отримали дозволів на роботу. А отже, відкриються пізніше, а то й взагалі ризикують цього року так і не отримати дозвіл.
За прогнозом, на 1 червня серед закладів оздоровлення отримають дозвіл на відкриття 617, не отримають дозвіл 178. Це стосується таких областей: Запорізька, не отримали дозвіл 33 з 53, Херсонська 34 з 50, Кіровоградська жодного дозволу із 7, Черкаська 16 із 21, Луганська 34 з 38, Закарпатська 22 із 25, Сумська 22 із 24, Хмельницька 11 із 12, Житомирська 5 закладів із 22. Проблеми не лише в застарілій технічній базі таборів, які побудували ще півстоліття тому. Міністр соціальної політики Наталія Королевська наголошує, першочергово треба усунути прогалини із охороною дитячих центрів та медичним забезпеченням. Крім того, за словами міністра, діти у таборах не доїдають, а все через застарілі норми харчування. 100 грам сока ребенку предусмотрено в сутки. 100 грамм фруктов. Ну это как, третью часть скибки от арбуза ребенку дать или полстакана сока дать? Последние 7 лет нормы не пересматривались. Ці норми, за словами міністра, були не актуальними ще 10, а то і 20 років тому. Каже, згадує себе школяркою і тому сучасному поколінню бажає кращих умов. Ми лазили і искали, що поживати. Відпочивати українські школярі будуть не лише в таборах, а й в школах. Майже 17 тисяч навчальних закладів цього літа не закриють на канікули. Міністр Наталія Королевська каже, відпочинок у школах сумнівний. Однак все ж краще, ніж нічого. Сьогодні голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян побував з робочою поїздкою у Вершівському районі, де взяв участь у відкритті центру надання адміністративних послуг. Такі центри протягом найближчого часу запрацюють у всіх районах області. Також керівник краю Валентин Хоптян ознайомився з роботою реєстраційної служби Вершівського районного управління юстиції. 29 травня відзначають Міжнародний день миротворців. Уперше його проголосили у 2002 році. Таким чином, Організація Об'єднаних Націй хотіла висловити подяку усім, хто працює для примирення ворогуючих сторін. Привітали з професійним святом військових і наші кореспонденти. Начальник відділення бойової підготовки 11-ї окремої артилерійської бригади майор Андрій Грисько брав участь у миротворчій місії в складі багатонаціональних об'єднаних сил у провінції Косово у 2008 році. Досі пам'ятає напругу, у якій перебував при виконанні завдання. Основне завдання, яке було, яке визначено для миротворця, це підтримання миру та порядку на визначеній ділянці, закріпленої за підрозділом. Це контроль перевезення вантажів, перевезення руху особового складу або мешканців, біженців, супровід важливих вантажів, грузів, військової техніки, значить, несення служби у патрулях, на контрольно-пропускних пунктах та спостережних постах. Старший сержант служби за контрактом Михайло Васильчишин 8 місяців пробув на миротворчій службі в Іраку. Каже, ніколи не шкодував, що обрав професію військового. Кажуть, українці все видержують і переборують всі труднощі, і все, що було, все ми виконали, думаю, гідно, і все, і свою державу не опозорили, і дружина мене підтримує, і діти також хочуть бути військовими, і все. Я думаю, що ні. Я в своїй виборі професії не помилився. Миротворчу діяльність Україна почала у 1992 році. Тоді батальйон військових вирушив до колишньої Союзної Республіки Югославії. Відтоді українські вояки побували у Лівані, Косові, Ефіопії, Іраку та інших гарячих точках. У Тернополі є 13 миротворців. Усі вони сьогодні приймали вітання. Сьогодні ми провели урочисті збори з привітанням військовослужбовців, які приходили службу на території інших держав при виконанні миротворчої діяльності з нагородженням кращих військовослужбовців, оголошення подяк, нагородження почесними грамотами.
З 2013 року в Україні набув чинності закон про екстрену медичну допомогу, згідно з яким затверджені нормативи прибуття бригад швидкої допомоги на місце виклику. В залежності від стану пацієнта виклики поділили на екстрені та невідкладні. Міська влада, як ніхто, зацікавлені в наданні екстреної і невідкладної медичної допомоги жителям міста Тернополя. На сьогодні в місті функціонує міський заклад станція швидкої допомоги, яка виконує функції як екстреної, так і невідкладної допомоги. Новим законом про екстрену медичну допомогу, який прийнятий минулого року, вводиться розподіл функцій, тобто на обласну структуру, яка створена зараз в області, покладаються функції екстреної медичної допомоги. А невідкладна допомога залишається в компетенції міської влади. Однак, дуже важко розділити, буває, екстрену і невідкладну допомогу. Близько 80% випадків грані дуже важко знайти, і диспетчерам чи лікарям важко зорієнтуватися, це екстрена чи невідкладна допомога. Як екстрена, так і невідкладна допомога будуть надаватися цією структурою, яка сьогодні створена в області. Для цього міська влада надасть повністю всі сприяння і зацікавлена в тому, щоб відповідно до закону доїзд швидкої допомоги був 10 хвилин, і ми будемо лише сприяти їхній діяльності. Різноманіття механічних годинників періоду кінця 18-го, початку 20-го століття можна оглянути в обласному краєзнавчому музеї. Тут відкрили постійно діючу експозицію, проурочивши її до 100-річчя музею. Годинники відомих марок представлені Швейцарією, Німеччиною, СРСР, США, Австрією. Механічний годинник із годинниковою і хвилинною стрілками винайдено лише в 17 столітті. Перший годинник з маятником винайшов голландський механік Крістіан Гюйгенс. На той час він був найточнішим. Розквіт годинникарства припадає на середину 18-го, початок 20-го століття. Зразки механічних годинників цього періоду можна оглянути, відвідавши обласний краєзнавчий музей. Ідея створення експозиції годинників з використанням кращих зразків годинників з нашої музейної колекції у нас була давно. Ми дуже хотіли це втілити в реальність. І буквально приблизно місяць тому назад наша така експозиційна мрія здійснилася. Ми створили цю експозиційну тему. Більшість із годинників успадкували з експозиції старого музею. Суттєво доповнив колекцію тернопільський майстер Сенківський. Був такий в Тернополі годинникар, він ремонтував годинники і разом з тим цікавився годинникам, збирав велику колекцію. І частину цієї своєї колекції він продав нашому музею. Більшість колекції Сенківського експонувалася в попередній нашій вітрині, а в цій вітрині ми намагалися розширити діапазон експонатів і включили сюди годинники старіші. Екстер'єрні та інтер'єрні годинники, кишенькові, наручні і навіть дитячий. В експозиції представлено багато різновидів. До прикладу, камінний, назва якого і визначала його місце розташування. Або годинники з маятником, такі популярні в минулому. Годинник із зозулею також прикрашав стіни багатьох приватних будинків. В Радянському Союзі також була добре розвинута годинникова промисловість. І оцей знаменитий годинник «Зозуля» або «Кукушка», як він тоді називався, він був дуже поширений. Навіть люди часто замовляли його на заводах, які їх виготовляли, бо хотіли вдома мати саме такі годинники. Відвідувачі надовго зупиняються перед вітриною з експонатами. Нам дуже сподобалася виставка, особливо годинники ми дивимося. Моїй дочці також дуже сподобалося. Найцікавіше, що усі годинники добре збереглися і досі у робочому стані. Цьогоріч на новий обласний державний архів області планують виділити 5 мільйонів 800 тисяч гривень. Приміщення обладнають сучасними технологіями. Детальніше про це дивимося далі. Перше за останні кілька років, зауважує директор обласного державного архіву Юрій Гуман, з 2013-го архівна галузь Тернопільщини виходить на якісно новий рівень.
Загальна кількість працівників архівної галузі області збільшилась в понад два рази. У нас дещо збільшилося кількісний склад Державного архіву Тернопільської області, тому з цього моменту якийсь відбувається певний отакий ривок. Обласний архів планують перемістити у нове приміщення на масиві «Дружба», яке поки що у Тернополі називають «Довгобудом». Та як тільки будуть кошти, його доведуть до ладу і введуть в експлуатацію. Ми знаходимося в цьому приміщенні архіву, а саме приміщення і територія, ця вона теж була свідком багатьох подій, і то, що збільшились фонди, і таке все інше. Безумовно, що потребує і покращення умови для працівників архіву і для архівних фондів. Ну, можу тільки єдине сказати, що на цей рік знов-таки заплановано і буде вже виділено урядової постанови 5,8 мільйонів гривень для того, щоб облаштувати, завершити будівництво нового архіву. Я думаю, що ця споруда буде приведена до пуття. Ймовірно, зазначає Юрій Желіховський, новий обласний архів запрацює уже наступного року. Завершення будівельних робіт не так багато, але ще обладнання, ви ж розумієте, стелажі, да, це все треба привести до пуття, ну і сучасні технології завести туди, комп'ютери, комунікаційні, так що це дуже важливо для цього, щоб він вже був сучасним. А споруда нинішнього обласного архіву залишиться історичною архітектурною пам'яткою – окрасою Тернополя, яку завжди зможуть відвідати жителі і гості міста. І про ДТП біля Чорткова, внаслідок якого одна людина загинула та троє травмовано. Сюжет з сектора зв'язків з громадськістю УМВС України Тернопільській області. Дорожньо-транспортна пригода, в якій одна людина загинула та троє зазнали травм, сталася у селищі Заводське Чортківського району. На автодорозі не розминулися легковик марки ВАЗ-2106 та позашляховик Міцубіші L200. Попередньо відомо, що водій «Жигулів» не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху. Уникнути зіткнення з іномаркою не вдалося. В результаті сильного удару загинув 19-річний пасажир «Жигулів». Травми різного ступеня важкості отримали водії обох автівок та пасажир «Шістки». Їх доправили до лікарні. Відомості про пригоду внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі призначені експертизи на стан сп'яніння обидвох водіїв. Триває розслідування. Працівники міліції застерігають водіїв строго дотримувати правил дорожнього руху, бути особливо уважними на дорозі, не перевищувати швидкість руху, адже саме це найчастіше призводить до нещастя. З 30 травня і до кінця тижня на Тернопільщині пануватимуть дощі, грози, шквальне посилення вітру. На погоду впливатиме циклон з Атлантики та його атмосферні фронти, повідомляють в обласному гідрометцентрі. Цього місяця в області вже зафіксовані випадки ураження дерев та будівель блискавками. Як берегтися від небезпечного розряду далі? Ураження блискавкою – явище нечасте, але навесні та влітку небезпека все ж існує. Так, 28 травня в Теребовлі розряд блискавки запалив дерево. На ліквідацію даної пожежі виїжджали рятувальники Державної підпорядкованої рятувальної частини номер 12. У Тернополі серед фотографів нове захоплення – фотографувати блискавки. Світлини вони викладають у соціальних мережах. Та це заняття не лише екстремальне, а й небезпечне для життя. Коли гримить і блискає, краще на вулицю не йти. Під час грози не можна перебувати на відкритій території, ховатись під високі дерева, користуватись мобільним телефоном. Зауважте, що найчастіше блискавка потрапляє в тополю, сосну, ялину та дуба. Найрідше розряд блискавки вражає вербу та клена. Притягувати розряд можуть і металеві предмети, тож не варто перебувати поряд із ними. Також не варто купатись під час грози. Якщо ви не розгубитесь і згадаєте ці правила, то вас обмине небезпека, яку таїть у собі блискавка. На цьому в мене все. Дякую, що ви з нами, і побачимось у наступних інформаційних випусках.